У ніч з 6 на 7 травня внаслідок несприятливих погодних умов, дощів, шквалистих поривів вітру, через спрацювання систем захисту ліній електропередач сталося знеструмлення 15 населених пунктів у 5 районах Тернопільщини. Окрім того, за повідомленням Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області, 6 травня о 21:25 у селі Кальне Козівського району внаслідок сильних проливних дощів відбулося різке підняття рівня води в річці Коропець, орієнтовно на 1 метр. Також піднявся рівень ґрунтових вод. Внаслідок цього зазнали підтоплення 3 житлові будинки та присадибні ділянки 4 домогосподарств. Також підтоплено 50 підвалів житлових будинків. Для ліквідації наслідків стихії залучено черговий караул 18-ї державної пожежно-рятувальної частини управління та оперативну групу Козівського районного сектору управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій відкачали воду з прибудинкових територій. Відселення мешканців з підтоплених житлових будинків не проводилося.